запускати процес інновацій. Є цікавий чоловік, Джозеф Овертон, на жаль, він трагічно загинув в автомобільній катастрофі в 2003 році, але його вікно Овертона по сьогоднішній день активно використовують і часто про нього говорять дуже багато дурниць. Ну, зокрема, що там легалізація там одностатевих і тому подібне, згідно вікном Овертона, все що завгодно йому приписують, але він дійсно описав, як з чорного зробити біле. Будь-яка інновація, яку ви не пропонували, вона спочатку виглядає чимось незвичним, чимось страшним, чимось таким. І перше бажання у людини, ну, на що воно мені потрібне, і таке інше. І ось оце вікно треба пройти 5 кроків для того, щоб наступний відразу став, для того, щоб змінилося наше бачення. Наступний далі, чорне і біле ми бачимо, фільм згадаєте. Так от, крок перший. Я, наприклад, я був директором гімназії, яка запускала процес інновацій. Так от, ми хотіли запустити те, що зараз вже є навіть в законі, індивідуальний педагогічний супровід, т'ютерську систему, індивідуальні освітні програми. І зрозуміло, що коли я про це починав говорити своїм вчителям, вони дивилися, вибачте, як баран на нові ворота, і це виглядало чимось дивним, які індивідуальні. Є державна програма, її треба виконувати, її мають всі виконати, і такі інші. І оцей перший крок, ми почали про це говорити. От до того ніхто нічого про це не говорив. А ми почали говорити, що це таке в принципі існує. Тобто ми зняли табу на обговорення цієї теми. І це перший крок, і трошечки посіріло. Вже не таке чорне, бо ми вже про це говоримо, виявляється, таке є, таке може бути. Наступне. Далі, на другому етапі, від радикального до прийнятного. Ми вже поговорили, ми вже наговорилися, ми вже почитали дещо. Далі ми говоримо, а чого б нам не спробувати? Ну, раз це є в світі Оксфордський, Кембриджський феномен, там ще середньовічних років. Тобто ми змінюємо акценти від радикального і неприйнятного до цілком можливого. А давайте спробуємо. І наступний слайд. Ми була в нас учениця Юлія Валдинер в 7 класі, якій не було чого робити в 7 класі, бо вона все знає. От давайте спробуємо для Юлії Володимир створити індивідуальну освітню програму, і хай за рік вона 2 класи закінчить. І даємо їй вільне відвідування, коли хоче йде 8 клас, коли хоче 7 клас, ризики ми аналізуємо, як соціалізація там відбуватиметься і таке інше. Спробували, виявилося, все нормально. Це може бути. От з Юлією це спрацювало. Ну, Юля там була така, що ми приречені були на успіх, не могло не спрацювати. Далі. Йдемо третій крок, від прийнятного до розумного. То може так і треба робити. Ми живемо в епоху індивідуалізації. То, мабуть, оці підходи не може бути універсальної програми, бо всі ми різні. І таким чином ми утверджуємо ідею про природність, раціональність цієї інновації. Шукаємо послідовників цих підходів. Вишукуємо, а і в Сухомлинський про це говорив, там є якісь цитати і таке інше, і таке інше. І ми утверджуємо, що ця ідея є цілком розумною. Наступний слайд. Далі, коли вже це стало розумним, ми робимо це популярним. І ми надаємо якомога більше інформації про поширеність цієї інновації. Ми шукаємо, де, в яких країнах, де, в яких школах це вже запустили т'ютерський супровід там, і як це працює. Десь там в Красноярському краї школу-університет знайшли, десь там в Польщі знайшли і таке інше, ми якомога більше даємо інформації, щоб ідея була популярна. І наступною вже після цього, коли вона стала достатньо популярною, є останній. Перетворити цю ідею на освітню політику. Тобто ми вже після цього приймаємо концепції школи індивідуального педагогічного супроводу, приймаємо програму розвитку т'юторства, і це вже стає, скажімо так, нашою офіційною політикою на рівні гімназії.
От оці кроки має пройти і НУШ, чи будь-яка інша концепція. Якщо почати з останнього, ну ви уявляєте, яка реакція була б, а гімназія створювалась на базі звичайної школи номер 5, достатньо консервативної, яка була б реакція вчителів? Зрозуміло, що вона була б ворожою, це було б несприйняття, і в кращому випадку це була б імітація, щоб просто догодити директору і хтось би там все. То оці 5 кроків треба пройти, це має пройти будь-яка інновація для того, щоб вона утвердилась. Ну і ви знаєте, це вже традиційні етапи утвердження будь-якої істини, то вікно Овертона цим етапом відповідає. Спочатку кажуть, що це нісенітниця, абсурд, але це теж етап утвердження істини, коли говорять нісенітниця. Бо до цього взагалі нічого не говорили і не знали про це. А коли критикують і кажуть, що це дурня, це вже етап утвердження. Потім в цьому щось є, і хто цього не знає, це вже там на четвертому, п'ятому етапі вікна Овертона.